Орендарі з Харкова диктують свої порядки на волинських землях. Так вважають пайовики Братецької громади, які вимагають від харківських орендарів збільшити орендну плату за земельні паї. Тому і зібралися, аби відвоювати свої гроші. І знову пайовикам пообіцяли, що оренду за паї виплатять. Обідня пора, село Радомишль. Збори пайовиків у розпалі. Люди зібралися, адже хочуть почути харківських орендарів, себто представників Луцької аграрної компанії, щодо своїх земельних паїв та задати єдине питання – чому вони не доплатили орендну плату за землю? Частина людей хоче взагалі договір оренди розірвати. Я хочу від вас вийти. Коли, на яку годину, на який день, скажіть, будь ласка, я хочу… У нас, дивіться, що з точки зору юридичної плоскості, якщо ви бачите так. Є договір. Мене його нема. А скажіть, будь ласка, є можливість забрати вас просто землю і прийти до когось? Нам треба якусь виходити. От просто забрати мій пай. Ні, ми будемо виходити, по-любому. Люди кажуть, минуло більше тижня, як мерзли в полі та вимагали доплат, та зі сторони орендаря дій жодних, лише одні обіцянки. І схоже, журналістам тут теж не раді. Одразу з порога ось цей чоловік почав випихати знімальну групу з приміщення. Мовляв, збори приватні і сторонніх сюди не кликали. Представтесь, будь ласка, хто ви такий? Куди представлять? Ну, нас запросили люди, хто ви хочемо такий? Зняти репортаж. Хто вас запросив? Я скажіть мені, будь ласка. Люди, хто? Чого ви не пропускаєте телебачення? Скажіть, будь ласка, це зустріч не з пайовиками? Ні, розумієте, ми хочемо власності. Коли ми були на полі, почекайте, коли ми. Ні, я не буду виходити. Коли ми були на полі, і до нас, з вашого керівництва, не приїхав ніхто. Коли ми зайшли до приміщення, представники орендарів помітно занервували. Ми вам повідомили пропозицію. Ми відмовляємося. Та й відповідати на питання людей орендарі не особливо хотіли. Лише після наполегливих спроб пайовиків домогтися бодай якоїсь інформації зголосилися поспілкуватися з журналістами. Ми ж не є ані бандитами, ані захватчиками. І ми почали розмову з того та запропонували своє відповідне бачення щодо грошового змін, який ми на даний час з урахуванням економічної ситуації можемо запропонувати. Ви повідомляли про свої проблеми, але ми їх не чули. Не чули. Зрозуміло. Ви його не чули, Ілля, тому, що ми його не чули. Ілля дав телефона і бив себе в груді, що я візьму від вас телефона. Я дзвонила і брав шофер. Ні разечку не взяв. До кого ми мали казати? Рахувати не, нас за людей. Це, почуйте, ніхто іншим чином не відноситься до вас, Боже, збав. Ви на попередній не скидайте. Вже потім з'ясувалося, що галасливий пан – керівник Служби безпеки Луцької аграрної компанії Ігор Іванов. Чоловік пообіцяв пайовикам доплатити ще по 6 тисяч. Однак люди проти, хочуть отримати таку ж суму, яку платять інші орендарі своїм пайовикам, себто 9 тисяч гривень. Лідія Дмитрук не вірить словам орендарів. Розповідає, чує лише одні обіцянки. Має один пай, тож хоче отримати свої гроші. Хочу, щоб мені платили більше, бо мене я гляджу троє дітей сиріт. У мене вмерло дві дочки, в мене троє дітей сиріт. Мені треба кожен раз ту копійку. Мені треба дітей в школу випроважати. Я не хочу, щоб мене обманювали, хай мені дадуть те, що положено, за те за землю. Люди втомилися бігати за орендарями та випрошувати свою орендну плату за землю. Я все-таки налаштована і знаю багато таких пайовиків, які хочуть з ними договір розірвати. Це не питання, це питання, розумієте, вони сьогодні пообіцяли під тиском людей. Люди зійшлися, ви приїхали, дякуємо вам. А на другий рік що буде? І знову орендарі пообіцяли людям, що за два тижні питання з доплатами вирішать. Доплата та, що ми планували, що вже погоджено у розмірі 15 тисяч, вона могла на протязі двох неділь повністю бути виплачена людям. Якщо наступне, це питання буде обговорено з керівництвом і по результатам буде доведено також людям. Скільки люди хочуть? Люди хочуть 18 тисяч. 18. Ми запропонували 15. Однак, чи дотримаються вони слова, покаже час. Бо ж згідно умов договору оренди земельних паїв, саме права пайовиків не захищені. Адже розірвати його можна лише за взаємною згодою сторін або ж через суд. А поки пайовики хочуть отримати свої доплати за той клаптик паю, який мають. Більшість з них готові йти на відчайдушні кроки, аби відстояти своє право на достойну оплату за пайові землі. Тож, якщо за тиждень не отримають доплат, обіцяли перекладати
перекрити одну з центральних трас обласного центру Волині. Анна Романчук, Вячеслав Марушко з Луцького району для новин на часі.